На Тернопільщині складна ситуація з очисними спорудами, бо вони працюють тільки в Чорткові. Всі решта занедбані або зруйновані. Узбережжя почали відновлювати очисні споруди. Там побувала наша знімальна група. Кілька десятків років жителі міста Збережжя жили у середовищі екологічної катастрофи. Міські стоки забруднювали річку Гнізну та повітря. Тому була нагальна потреба збудувати очисні гідроспоруди. Наразі роботи тривають. Вартує це понад 15 мільйонів гривень. До кінця року споруди мають запрацювати. Насосна станція знаходиться неподалік, близько 150-200 метрів до самих очисних споруд. Це дуже вигідно, оскільки затрати на саму трасу вони дуже високі були. І, значить, а згідно цього проєкту, це дуже близько, оскільки КНС поряд з нами. Цього року щонайменше в 7 райцентрах області запрацюють очисні споруди. Збараж – це населений пункт чисельністю 14 тисяч населення. Ми попали в умови, коли дане місто не має очисних споруд, а відповідно всі стоки практично частково очищені, потрапляли безпосередньо в річку Гнізна. Наша стратегія не тільки переламати ситуацію в наданні відповідних умов для очищення стоків, а й також стоїть питання забезпечення екології в Тернопільській області.